Друзі, доброго дня, мене звати Ростислав Романів, і сьогодні ми з вами розберемо тип відносин з людьми. Що цей тип дає, які його напрямки, і наскільки почати знову про може бути актуальною для вас саме в цьому типі відносин з людьми, що вона покращує, відповіді на які запитання вона допомагає вирішити. Ну, і таким чином будемо ці питання з вами розгортати більш детально. Так, секунду. Тип – удосконалення існуючих стосунків з оточуючими. Тобто кожен з нас спілкується, комунікує вже з оточуючими людьми. І з допомогою почати знову про саме процесу гри, також коли після процесу гри ви будете робити певні кроки, дії, це буде сприяти удосконаленню ваших стосунків, тобто більш щасливіші стосунки, розуміння вас зі сторони партнерів. Тобто ви будете більш оцінювати, більш розуміти своїх партнерів також. Також оточуючих людей, друзів, колектив і всіх інших, хто завжди з вами поруч. Стосунки, якісний пошук партнера – це запорука щасливих та міцних стосунків в сім'ї. Завдяки грі ви зможете легко співставити ваші цінності та цінності вашої половинки заради того, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатись. Тобто, якщо ви знаєте, що вам приємно для цієї людини, ви бачите її глибокі цінності зсередини, тобто ви не бачите тільки зовнішній фактор, як там зовнішність людини, поведінка, а бачите внутрішні бажання, цілі, душевні такі, скажімо, ходи людини. Ось ви тоді починаєте більш впевнено будувати чудові стосунки, щасливі стосунки з цією людиною. І це також відноситься не тільки до сімейних пар, до родин відноситься і взагалі до подальшої дружби, товаришества, так от. Такі маленькі кроки, вони будуть зближувати. Дивіться, також є цільовими батьки, батьків, які є підлітки. Це дає можливість дізнатися більше про своїх дітей в розважальному форматі. Під час гри ви можете виявити приховані інтереси вашої дитини і допомогти йому в їх розвитку або реалізації. Що це означає? Тобто, більшість з нас, ми візьмемо батьків, так? Ось підлітки, коли підростають, стають старшими, у них свої цінності, свої бажання душевні, їм щось подобається робити. І в більшості сімей, як показують, як говорять психологи, тобто немає запитань, які б на це спонукали, тобто розгорнутись повністю. Тобто батьки, коли пробують серйозно поговорити з дитиною-підлітком, це призводить до такого дисконтакту. Тобто немає контакту, пазли не складаються. І в більшості випадків батьки починають нав'язувати свої варіанти, тому що вони вважають це вірним, правильним, це трендово, це прибутково, це престижно. І по таких різних шаблонах вони пробують нав'язати такі нові пазли для дитини чи підлітка. І в таких випадках якраз саме почати знову пробувати, допомагати, фундаментувати. Щоб ви знали, якщо, наприклад, є батьками дитини, яка в подальшому буде підлітком, або зараз є підлітком, щоб ви знали внутрішні цінності, те, що дитина хоче розвивати в собі в подальшому, те, що вона хоче розвивати, бачити навколо себе, професію, яку вона бажає отримати. Тобто, якщо ви будете знати, ви будете сприяти тому, що бажає її душа. Відповідно, таким чином ви будете задовільняти її всі, виходить, всі сторони потреб, тому що якщо задоволена внутрішня потреба, і зовнішні також будуть задоволені. Саме спочати знову проби, зможете це виявити і розвивати. Що далі? Які ситуації бувають? Зразки. Батьки та підлітки, це ще тільки що розповідав. Сімейні конфлікти дуже часто бувають через те, що не піднімаються ті запитання, які будуть підніматися в грі. І сам процес гри, от, ця комунікація, вона в нестандартній формі. Коли хто вже грав, ви знаєте в правилах, наскільки вона заводить до розмови, наскільки вона відкриває вас, показує вас як особистість в житті. І ви бачите також, як комунікують інші люди. Тобто таким чином йде постійне навчання. Нерозуміння партнерів, тобто це дуже часто переходить потім в конфлікти, тому що нерозуміння спочатку як? Ну, не зрозумів, так і пішли, тобто якби якорець залишився, да? І чим більше якорців, тим важче людині йти, тобто це також, називаємо це штука, так, в лапках, яку потрібно вирішити. Конфлікти з оточуючими людьми. Конфлікти з оточуючими, ну, така ж сама ситуація, як нерозуміння партнерів, або сімейні конфлікти тільки вже з людьми, які кругом вас знаходяться постійно, там товариші, знайомі, шеф, співробітники і тому подібні люди, які вас оточують.
на розумінні вашого стилю життя. Якщо, наприклад, ви хочете комусь подати якусь інформацію про свій стиль життя, там показати, як вас приймає, тобто завжди ми це робимо або ж нав'язливо по шаблону, і не можемо чисто відкритись внутрішньо, тому що ми знаємо, що так, можливо, неправильно, можливо, так, недобре, і стараємось підлаштуватись. Щоб цього не було, тобто почати знову проби, зможете показувати себе той особистістю, яку ви насправді всередині, і коли ви будете себе поводити, і співпадіння буде якби раціонального з нераціональним, це, не знаю, можливо, це навіть назвати відчуття щастя. Якщо ви це відчуваєте, я вас вітаю, бо реально це круте відчуття. Упередження ставлення до ваших ідей. Тобто, щоб такого не було, також в процесі почати знову про, ви будете фіксувати, звісно, аналізуючи кожен свій крок, ви будете це бачити, будете доповнювати і дивитись, як, на що люди реагують, і що вам потрібно або ж покращити, або щоб в гармонії було спілкування, подача інформації, запитання, наскільки люди довіряють вашим розмовам, тобто навіть наскільки люди можуть прислухатись до ваших слів. Ось це все, якщо ви будете поєднувати, наскільки м'яко ви висловлюєте думку твердо в певних ситуаціях, це все просто буде аналізуватись вами. І після аналізу, якщо ви зробите ще певні дії для того, щоб все удосконалити, слабкі сторони, ну, відповідно, ви будете супер-чемпіоном, як каже моя сестра. Який процес гри? Крок перший. Гравці попадають у розділ, кинувши кубик. Тобто відбувається це хаотично, оскільки тут немає цільового. Наприклад, якщо ви хочете десь щось удосконалити, кидаючи кубик, тим самим ви попадаєте в той розділ, можливо, там, де вам некомфортно. Тобто, щоб ви самі не вибрали те, що вам комфортно, кубик може вам допомогти вибрати дискомфортне. І в цьому дискомфорті ви в 300 разів швидше будете рухатись до розвитку вашого ваших щасливих стосунків. Оцінюйте в процесі гри свої відповіді та відповіді партнерів по грі. Те, що я деталізував. Крок третій. Після фінішу гравець аналізує свою відкритість під час гри, підтримку, закритість. Тим самим знаходить важелі впливу на покращення своїх стосунків з людьми. Ось саме такі фішки будете виявляти в процесі гри, почати знову про саме у відносини з людьми. Я думаю, що деталізував все детально. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть в коментарях цього відео. Якщо ж ви вже грали гру, напишіть ваші емоції, напишіть, наскільки співпадіння проходять. А якщо ви тільки плануєте грати гру і у вас є якісь додаткові ще запитання індивідуальні, можете написати на поштову скриньку до цього YouTube-каналу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Ось. І, звісно ж, бажаю вам приємної гри, друзі. Бажаю вам максимум щастя у відносинах, стосунках всіма, хто вас оточує, щоб вас всі люди любили, ви отримали від того кайф і просто жили, насолоджуючись життям. Гарного вам дня, щастить!